Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». Триває пленарний тиждень у Верховній Раді. І сьогодні ми обговоримо важливі рішення, які були прийняті протягом нього. Це, зокрема, судова реформа, пенсійна реформа. Також обговоримо і законодавчі ініціативи від президента України. В нашій студії доктор політичних наук Валерій Бебек. Вітаю вас, пане Валерію. Пане Валерію, давайте розпочнемо нашу розмову із судової реформи, тому що рішення схвалено. Але триває дискусія з приводу деяких поправок, які, зокрема, впливають на досудове розслідування. І ми почули коментар напередодні від представників НАБУ, від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і від представників Генеральної прокуратури. Вони кажуть, що, наприклад, справи Майдану відтепер, якщо набере чинності ця поправка, доведеться закрити, тому що термін слідства має бути скорочено. То є серйозна проблема. Насправді у нас не відбулося ніяких реформ ні в Міністерстві внутрішніх справ. Те, що міліцію назвали поліцією і дали їм значить, ноутбуки в руки і посадили на нові машини, це не означає, що відбулись якісь реформи в системі. Тобто ми як були поліцейською державою, так і залишились. От подивіться, скільки у нас армія чисельність? Порядка 120 тисяч. А міліція і інші угрупування, значить, які виконують ці функції внутрішньої, так би мовити, безпеки держави, 700 тисяч. От і оцініть, так би мовити, від кого захищається наша влада. Ну, то одне питання. Значить, але ж воно тягне за собою те, що слідчі органи не були абсолютно реформовані. От нещодавно у нас був захист дисертації, я член докторської ради з юридичних наук, так? І захищалася одна жіночка із судової адміністрації і доповідала зміст своєї роботи. І там у неї в авторефераті така цифра, що у нас виконується лише 15-18 рішень, судових рішень. Виконується. Тобто 85% не виконується. Тобто давайте почнемо з цього. Давайте будемо виконувати те, що вже прийнято по судових рішеннях. Друга цифра, яка сплила якраз під час захисту на цій спеціалізованій вченій раді, виявляється, зараз на одного слідчого 500-600, а то й більше справ. Ну, і собі, 24 робочих дня, ну, хай навіть 30 робочих днів, що людина не вилазить із свого кабінету, от, і оцініть 500 там, чи 600 справ, то ясно, чому затягуються всі ці моменти. Тобто, це очевидно, що справи, важливі справи, вони повинні розслідуватися довго, але не вічно, так? Не десятки. Безумовно, років. Має бути певне обмеження, значить, але, знаєте, так само, як злочини проти людства не мають сроку давності, так? От якщо там фашизм, там комунізм, там от інші речі, щось там таке от зробили, і взагалі людина, тобто це злочини проти людства називають, кваліфікується. Строку давності немає. Що, знаєте, як в бухгалтерії, що 3 роки пройшло, архів списали, і вже хто там, що там, значить, не рахується. Тому тут, безумовно, треба рейтинг тих справ. Справа Майдану, безумовно, це соціально архізначима. От, і чому влада четвертий рік іде, значить, нічого не зробила. От питання. Тобто змінюються прокурори, змінюється риторика, всі пояснюють, чому не можна. Знаєте, тут було б бажання. Якщо є мотивація і бажання, то це одне. А якщо починають розказувати, що нам це заважає, значить, от, то відповідно ми бачимо і вилазить боком все це розслідування. Ну, а безумовно, що та судова реформа, яка зараз запропонована, вона має недоліки і має бути дискусія, і, власне кажучи, ще президент має своє слово сказати. От, і я читав вже заклики до президента, щоб вето використати і так далі. Це ще й парламент має сказати, тому що є проект постанови, який не дозволяє, зокрема, от голові парламенту підписати цей. Ну, це нормальний парламентський механізм. Тобто є дискусія, значить, є якісь проблеми. Ідеальних законів немає і бути, в принципі, не може. Ми розуміємо, що пишуть живі люди, значить, є певні політичні погляди, правові погляди. От, але, безумовно, те, що стосується правоохоронних органів, те, що стосується юридичної сфери, тобто політичного права, я би так назвав широко, то тут, безумовно, треба більше прислуховуватися до фахових юристів. От ті люди, які працювали в прокуратурі, в суді, значить, які є адвокатами, які є юрисконсультами, от вони, їхнє слово має бути головним в цьому аспекті, тому що от вони можуть сказати, що слухайте, от ви таку-то норму прийняли, але воно працювати не буде.
І тому не буде тільки 15% виконаних рішень. А треба, щоб було, ну, 100% може і не буває, щоб було 85 виконаних рішень. А далі то вже, так би мовити, ну, дотискувати. От в цьому серйозна проблема, що у нас законів багато, постанов багато, указів президента море, от, але ніхто нічого не виконує. А раз ніхто нічого не виконує, а потім ми говоримо, а ми хочемо правову державу. Чекайте, давайте почнемо з того, що будемо виконувати те, що є, а потім дискутувати стосовно того, як нам реформувати те, що є. Але як ви думаєте, з політичної точки зору, чи це була така свідома провокація, чи це несвідоме було рішення внести таку поправку? Тому що от радикали, так, їхній депутат запропонував цю поправку, вона була підтримана, але сам законопроект, сам текст, саму реформу вони розкритикували, кажуть, що це ганебна реформа. Це, ну, якась така гра, як ви думаєте? Ну, в принципі, радикали, вони постійно ж грають. Це вони начебто опозиція, але коли треба, вони голосують так, як треба. Як владі вигідно. От, тому тут, в цьому конкретному випадку, я не знаю, чи Лозовий там не додивився, чи це в нього така от, таке міркування суб'єктивне. От, тому що він сам не юрист, а закінчив педагогічний вуз. От, тому тут важко судити. Але те, що проблема є, от, відповідно, що дійсно під цей шумок можна позакривати дуже багато справ, пов'язаних з корупцією, не тільки з Майданом. От, тому що у нас же ж багато, дивіться, наша влада, наша прокуратура, оце Міністерство внутрішніх справ, то в них активність тільки у Фейсбуках, так? У соціальних мережах. От вони в Фейсбуці оголошують підозри, все. Потім ми бачимо, що до суду практично жодного олігарха не посадили. Якщо в Кореї там трьох колишніх президентів, значить, посадили і садять. От, якщо в Китаї розстрілюють за корупцію, то у нас нічого, у нас корупціонери продовжують сидіти в уряді, в парламенті, їм спокійненько дають виїхати, якщо людина навіть мільярди накрала. От, про що це говорить? Це просто договорняк. З приводу судів, от, всі звинувачили президента, що він якби так відмовчувався по антикорупційним судам. От напередодні він, ну, фактично заявив, що вони потрібні Україні, але вже його думка з приводу того, в якій формі. Так? Він вважає, що це має бути антикорупційна палата при Верховному суді України. Як ви думаєте, палата чи окремий суд, наскільки ефективно ця інституція взагалі може працювати в Україні? Знаєте, колись був такий мудрий чоловік Ден Сяопін, якого вважають архітектором китайських реформ. Тобто він не займав провідних позицій, тобто він не був генеральним секретарем, головою КНР, він був лише віце-прем'єром скромним. Але він запропонував оці от чотири модернізації в Китаї, які зараз далися в знаки. От чому Китай так вронув вперед? Так, він сказав дуже мудру річ. Немає значення, якого кольору кішка, головне, щоб вона ловила мишей. Чи то буде палата у складі Верховного суду? У нас взагалі розплодилося стільки судів, а порядку ж немає. От. В Америці один суд. Ну, де ви бачили в якихось інших цивілізованих країнах, які, ну, з точки зору права розвинені, там де потужна правова система, от, то у них кожен суд антикорупційний. Тобто, от над чим треба працювати. Тому що у нас постворювали слідчих там і НАБУ, там, і що завгодно. Для чого? Має бути одна прокуратура. Якщо Верховний суд, то дійсно там має бути палата, там економічні питання, судові, права людини там, і так далі. От, по секціях дійсно спеціалізація у суддів є, тому що кожен розглядає якісь питання і краще розуміється саме в цій сфері. То, в принципі, логіка в президентській версії, що має бути палата, може бути. От, але знов-таки треба дивитися на зміст. На зміст тих реформ, на зміст тих пропозицій. Оце головне, щоб кішка ловила мишей. Ну, ще одне важливе питання – це питання пенсійної реформи. Сьогодні, до речі, прем'єр проводить селекторну нараду із керівниками відповідних підрозділів в регіонах. І, ну, головна мета – це пояснити, як імплементувати цей закон. Так було багато сказано з приводу осучаснення пенсій, з приводу того, що вони будуть підвищені. Було багато сказано з приводу версії підняття страхового стажу, як маніпуляція, що це… Таким чином уряд збільшує пенсійний вік, так? Але з іншого боку, як ви думаєте, ця імплементація, вона буде безболісною? Чи не буде спротиву на місцях? Як люди сприймуть цю реформу? Вона буде дуже болісною, тому що насправді
людям, які мають найменші пенсії, там пододають по 142 гривні чи скільки. От, а основна маса людей, яка зараз буде виходити на пенсію, вона втратить 30-40%. Тому що коефіцієнт був, ну там же є базова значить, пенсія, а потім множиться на коефіцієнт в залежності від стажу. Та-та-та-та. Тобто раніше коефіцієнт був 1,37, а зараз коефіцієнт 1,0. Тобто от на 37% реально. От люди будуть виходити на пенсію і втрачати в пенсії. От і все. В принципі, я можу сказати, що що уряд Яценюка, що уряд Гройсмана, то псевдореформатори, то імітатори. Тому що з чого почав свої реформи Гройсман? Прийшов і підняв ціни на газ і на комунальні. Ну підняття цін то не є реформа. Реформа це коли змістовні якісь відносини в економічній сфері регулюються, чи в політичній сфері, чи в судовій сфері. Тобто коли зміст видно зміст і говориться, так, люди, ну, пару років отут у нас, поки ми перейдемо на ці нові засади, значить, буде складно, буде боляче і так далі, але потім, і потім розказується, а зараз у нас потім виходить, що відміняється коефіцієнт 1,37. Ну, те, що але дивіться, але Гройсман насправді каже, що він каже людям правду. От ви згадали про газ, раніше як було, що держава дотувала Нафтогаз, так, покривала збитки. По коефіцієнту 1,35 чи 1,37, ви кажете, цих 35%, то 0,35, дотувала знову ж таки держава. Тепер уряд каже, що це ми не можемо це дотувати. Це от пряма відповідальність там, взаємозв'язок пенсійного фонду і те, що людина заробила. Так от, треба дійсно реформувати пенсійну систему. Як складається пенсійна система в розвинених соціальних державах? Ну, соціальна держава, скажімо, вроді монархія Швеція, але все ж ми говоримо про шведський соціалізм, так? От ви як політолог розумієте, що всі ці, значить, назви, вони досить умовні. От, пенсійна реформа в класичних державах, там класична соціальна держава, значить, є державна пенсія, є корпоративна пенсія і є індивідуальна пенсія. Що таке державна пенсія? Це те, про що ми говоримо і те, що ми маємо зараз, через, реалізується через пенсійний фонд. Є корпоративна пенсія. Ви працюєте на корпорації там Ford, значить, із вашої зарплати туди відраховується, і адміністрація туди в цей пенсійний фонд відраховується. Працівник Форда виходить на пенсію, він додатково до тої державної, те, що за віком, ну, соціальна пенсія, будемо називати, він отримує пенсію від корпорації. І це на паритетних засадах, значить, з людини вираховують, адміністрація таку ж саму суму додає. І третя версія, коли ви приходите в приватний пенсійний фонд, укладаєте договір, і теж відраховуєте. І ви тоді фактично получаєте три компоненти пенсії, ну, якщо вам треба. Останнє, це ж ви можете укладати з приватним пенсійним фондом, можете не укладати. Але там захист тих пенсійних фондів, щоб воно не було бульбашкою, що я вкладав, а потім цей фонд луснув, і все, і гроші пропали. Там є спеціальні закони, які регулюють і контролюють ці речі. От, і тому, безумовно, якщо ми хочемо вивчити соціальний досвід в інших державах, то ми повинні не просто підняти там ці кофі коефіцієнт відмінити і так далі, а подивитися на зміст тих процесів, які відбуваються, щоб людина дійсно була захищена. Ну, насправді ви кажете, що треба комплексно, так? Три рівні одразу було ухвалювати. Я думаю, що так. І треба, щоб був такий пенсійний кодекс, розумієте? Тут у нас має бути виборчий кодекс, там, де закон про вибори президента, парламенту, місцевих органів. Значить, потрібно, щоб був освітній кодекс, там, де про дитячі садки, про середню школу, про вищу школу і вища кваліфікація, тобто докторський і кандидатський, тобто освітній кодекс, аналогічно пенсійний кодекс, якби так от взяли, і щоб воно було узгоджено все, щоб люди були захищені, щоб ті пенсійні фонди, які працюють, щоб вони були захищені. Тобто це, по суті, така соціальна собі страховка. Тільки у нас же страховка зараз, якщо ти там ногу зламав, там, чи палець вивихнув, то це от страховка. А тут страховка соціальна по віку, так? І ти дійсно відраховуєш, ти чесно платиш ці кошти, і потім отримуєш цю пенсію. І тоді це соціальний захист певний. І тому, а системності немає у нас, немає в уряді, немає в парламенті, немає стратегічного бачення цих процесів. І от ви питали там, а чому так от Лозовий там вніс поправку від радикалів? Радикали вроді проти, але от насправді от вроді за. От і виходить так, що стратегії немає,
От, і відповідно кожен відстоює якісь свої суб'єктивні речі, що проти нього там карну справу не відкрили чи закрили, чи проти його товариша. І ото він ходить і вносить таку поправку, значить, за яку хтось там голосує. Тобто системності немає. Потрібно спочатку, ну, в голові, щоб було зрозуміло, що ми хочемо, які ми хочемо політичні, економічні реформи. А потім уже під цього підводиться правовий апарат, от як це в Британії робиться. Там же депутат не має законодавчі ініціативи права, знаєте? Взагалі дуже цікаво. Тобто у них є парламентські слухання. От, скажімо, пенсійна реформа. Для того, щоб отримати дозвіл вийти на парламентські слухання, треба, щоб там певна кількість депутатів підписалась. От вони виходять і вони концептуально обговорюють. Потім, от вони обговорили, і вони дають спеціальне доручення, є спеціальний відділ, який пише закони. І той відділ на основі того парламентського обговорення, отої декларації, концепції, яку ухвалили вже в результаті парламентських слухань, вони вже сидять і юристи фахові, і виписують закони, щоб не було тих от моментів, які у нас от з тими проколами. Тобто, бачите, британський парламент працює так, що депутат не має права законодавчої ініціативи. Але ж ми не можемо сказати, що британський парламент не фахово працює. От вони знайшли таку модель. Я не кажу, що треба цю модель автоматично перенести сюди. Але повивчати оцей досвід, от я думаю, що було б варто. Ну, напередодні прем'єр говорив, що найбільший здобуток цієї реформи, тут багато там, на його думку, є переваг, але найбільший те, що фіксується принцип, коли, наприклад, підняття пенсії прив'язується до рівня інфляції. Тобто не прийде там наступний прем'єр і перед виборами дасть по 1000 гривень людям чи по 200. Оце я підтримую. Оце я підтримую, і це абсолютно правильно. Це буде автоматично відбуватися. Так. Тобто не можна сказати, що все робиться погано в нашій державі, значить, що зовсім не йдуть якісь реформи. Щось робиться і нормально, але немає комплексного системного бачення. А стосовно прив'язки, то я про це постійно говорив і на всіх ефірах, і студентам кажу, що безумовно індекс інфляції. От кожного року у січні місяці Держстат, ну це структура Кабміну, оголошує, що рівень, офіційний рівень інфляції, скажімо там, 12%. Значить, відповідно, на основі цих 12% треба індексувати пенсії, стипендії, зарплату людям, державним, значить, людям, які знаходяться на державній службі, так? Ну, з бюджету ті, що фінансуються. Приватний сектор, то вже він сам регулює свої ці моменти. Хоча, в принципі, варто було б з точки зору соціального захисту людей, які працюють і в приватному секторі, теж оці 12% додавати. Стосовно страхового стажу, ну, дійсно, є проблема. Серйозно, що одна людина працювала, а друга отримала зарплату в конверті, а потім на виході всі однаку пенсію. Такого теж не повинно бути. От у тебе є страховий стаж? Ну, а страховий стаж що? От 17-18 років, ти закінчив школу, так? Прийшов, значить, 6 років в інституті, в університеті, там, в академії відучився, де там що. Тобі це рахується, і це вже твій, от раніше, в радянські часи, коли ти вступав до інституту, то тобі в твій трудовий стаж навчання в вузі враховувалося. Це буде враховано до 1 січня 2018 року. Так от треба от зробити, безумовно. Але з наступного року це не буде вже враховувати. Ну, а от треба враховувати. А чому ні? От, що таке, якщо ми говоримо, що навчання – це праця, людина навчається, вона опановує професію, яка потрібна суспільству, особливо, якщо за держзамовленням, тим більше. Тобто, нам що, не потрібні лікарі, нам не потрібні інженери, нам не потрібні економісти, нам все потрібно, тільки треба порахувати, скільки чого нам потрібно і кого. От. Тому, як на мою думку, безумовно, в трудовий стаж це враховувати треба. Тому що людина не гуляла, вона не байдики била, вона 6 років вчилася, скажімо, в медичному, 6 років навчання, а потім ще 2 роки інтернатури. Получається, у людини 8 років забирають стажу. Якщо вона там не підробляла десь санітаркою чи провізором в аптеці, от студенти ж часто підробляють, ми ж знаємо це. От. І тоді у неї, у цієї людини може бути якийсь трудовий стаж, там трудовий договір, трудова книжка. А інакше виходить, що от медики вже мінус 8 років. Ну то завтра ті медики прийдуть під Верховну Раду знову і будуть говорити, що чекайте, і так зарплати низькі, а ще у нас 8 років трудового стажу забирають. І ще одне важливе питання, яке стосується Донбасу, законопроекти по Донбасу, вони називаються, ну, один з них називається «Особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету на тимчасово окупованих територіях». Інший, фактично, так само, але там стосується політичної частини. Перший – безпеку, інший – політичний. Понятійно, давайте розберемось, якщо можна коротко. Росія – окупант, агресор. Всі рішення на окупованих територіях, які приймалися самопроголошеною владою, нелегітимні. Вся відповідальність на Росії, зміна АТО на операцію з оборони країни,
ну і багато інших важливих речей. Що вам, що ви сприймаєте, що не сприймаєте? Я сприймаю, і давно це треба було зробити, що Росія дійсно агресор, і це війна, а ніяка антитерористична операція. Це зрозуміло, по-моєму, всім, окрім нашої Верховної Ради, яка от стільки з тим мучилась, з тим питанням. І воно не є питання чисто термінологічне, тому що воно тягне за собою візовий режим, скажімо, там, і так далі з агресором, взагалі бізнес з агресором. Якщо це агресор, значить треба з ним припиняти всякі економічні, фінансові, культурні, всякі зв'язки, розумієте? От, а у нас виходить, що торгують спокійненько. Це перша загальна річ, це я підтримую. Що я не підтримую? Я не підтримую знов-таки оцього фрагментарного бачення розвитку ситуації. А Крим окупований, що? Він не входить до цього закону. Так, а чому? Якщо ми говоримо, що у нас Росія, у нас один агресор – Росія. У нас немає іншого. Якби Крим окупувала Туреччина, то тоді ми говорили, що ми ухвалюємо, скажімо, закон про окупацію там Туреччиною. Ну, турки підтримують територіальну цілісність України, так? Завдяки тому, що там їхні родичі кримські татари там і так далі, тюрки по крові. От. Так що, в принципі, потрібен загальний закон про деокупацію Криму і Донбасу. А що, в Криму не те саме відбувається? Там уже якісь там вибори проводять у ці кацапські, розумієте, там путлери там спокійненько їздять, там вкрали на сотні мільярдів доларів, нашого майна українського, і ніхто нічого. От, ні парламент, ні президент. Так, фрагментарно десь там щось з прав людини там в суд подали, а у ці моменти Україна не може виграти військову війну. У Росії. Не може. Ну, тому що у нас 120 тисяч війська, а у них 1 200 000. І танки, ядерні ракети там і так далі. Тут ми не можемо виграти цю війну, бо вони просто більші. От, але ми можемо виграти війну інформаційну, дипломатичну, фінансову, судово-правову в міжнародних судах. Засудити Росію так, заблокувати їхні рахунки за кордоном. Тому що якщо ми виграємо суд, значить, тоді блокується кордон, рахунки, скажімо, Нафтогазу, російського цього Газпрома, так? Угу. Який Чорноморнафтогаз фактично забрав у нас. Це ж бурові вишки там і так далі. Це сотні мільйонів доларів, мільярди. Якщо додати туди ще газові оці поклади, які знаходяться на шельфі Чорного моря. Тобто ось цим владі треба займатися. Війну треба вигравати фінансову, інформаційну, дипломатичну, безумовно, і судову. От над чим треба всім нам працювати. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із доктором політичних наук Валерієм Бебиком. На все добре, до побачення.